кращих термополян. Назар Зелінка, Олег Різник. Вони, власне, розкажуть, що це за ініціатива, яка її ідея, будь ласка. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми хотіли би презентувати вам, на нашу думку, для нас дуже важливий проект, який ми вважаємо зараз є дуже на часі, попри те, що ми маємо зараз дуже складну ситуацію в країні через події на Сході. Але водночас наш друг, кого, на жаль, вже з нами нема, свого часу говорив про те, що сьогодні в Україні діються дві війни. Одна війна на Сході, друга війна тут в нас, в кожному з нас всередині і всередині країни з реформування самої країни. Тому десь, виходячи з цього і з того, що ми спілкувалися, коло друзів громадського активних вирішили реалізувати подібний проєкт. Це коло друзів – це я, Олег, Олег Удич і Віктор Гурняк, кого, на жаль, з нами зараз вже немає. Ми хочемо наголосити на тому, що проєкт не політичний. Проєкт не ставить собі за мету популяризацію чи якусь протидію за чи проти якогось кандидата в майбутньому, чи проти якоїсь політичної сили. Проєкт є громадський і націлений на дві речі. Перше – це активізувати суспільство, активізувати тернополян до активної дії, до того, щоб вони включалися активніше в майбутнє нашого міста. І друге – це є знайти в Тернополі, визначити 100 кращих тернополян, авторитетних, високоморальних, які є для тернополян якимось прикладом. Скажімо так, ми хочемо визначити нову еліту Тернополя, але яка би визначалася не наявністю влади і грошей, чи влади, чи грошей, а наявністю авторитету і тими справами, які люди проводили до цього. Тому десь ми придумали загальну концепцію, ми знайшли однодумців, які нам допомагають фінансово реалізувати цей проект. І зараз я би хотів на початок презентувати вам таку відеопрезентацію. І після того вона, думаю, зніме багато питань. І вона після того ми вже більш детальніше розкажемо про сам проект. Тому прошу увага на.